Ми вітання усім, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Продовжуємо розмову із гостем у студії. Наш гість – народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка Володимир Мельниченко. Володимире Володимировичу, доброго дня. Вітаю наших глядачів, вітаю 193-й виборчий округ. Пане Володимире, отже, стежимо за парламентською роботою. Бачимо, що цього тижня вона не просто дається. Дуже багато гучних політичних заяв, навіть звинувачень, вимог. Як ви зсередини оцінюєте процес парламентської роботи? Дійсно, парламент працював, але ми чітко розуміємо, що на кону стоять президентські вибори, і парламент перетворився в трибуну, де багато популізму, де багато бруду, мало конструктиву, на жаль, але нічого з цим зробити не можемо. Впереді парламентські вибори, впереді президентські вибори, і політики, і політичні фракції, групи використовують Верховну Раду як майданчик для популізму і обливання своїх опонентів брудом. Скажіть, чи не виходить це за межі? Адже вже цього тижня навіть почали збирати підписи за імпічмент президента. Ну, ми чітко розуміємо, що це все популізм, що немає ніякого закону про імпічмент, що спочатку треба прийняти імпічмент про ТСК. Відповідні закони, про ТСК і про імпічмент. Треба прийняти закон про імпічмент. Це чистий популізм. Ніякого імпічменту провести і зробити неможливо, тому що немає закону. І тому треба збирати підписи не за імпічмент, а збирати підписи за закон про імпічмент. І ці питання треба піднімати, мою думку особисто, не перед виборами за місяць до виборів, а треба піднімати раніше. У нас було досить часу, але чомусь різні політичні сили, які це ініціюють, цим не займалися, а чомусь перед самими виборами стала потреба в імпічменті, не в закону, а в імпічменті, якого в природі і в нашому законодавству, на жаль, поки що немає. Пане Володимире, а чи можна віднести до популізму розслідування журналістів, які виявили факти розкрадання у концерні «Укроборонпром»? Ну і, власне, ми бачимо ажіотажі в політичних кругах навколо цього питання. Перше, радує і мене, і всіх нас, що журналісти, СМІ мають дійсно вплив на владу, мають дійсно вплив на події, які відбуваються в нашій державі. Але моя думка особиста, я вам зараз просто такий приведу приклад, що НАБУ ми довіряємо. Да? Не можна сказати, що НАБУ підтримує якогось кандидата або якусь політичну силу. Коли всплили ці факти, президент звернувся до всіх правоохоронних органів, до НАБУ, з тим, щоб ці питання були терміново розглянуті, і щоб суспільство, і скажімо, в рамках закону, якщо є такі порушення, щоб ці люди були притягнуті до кримінальної відповідальності. Моя особиста думка, що перед тим якось звинувачувати, що, знаєте, я говорив, що є така історія, що в селі Майдан вибирають голову Майдана, достойний чоловік, який багато зробив для села, мають люди голосувати, а один з толпи кричить: а ви знаєте, в нього дочка гуляща. І всі так: та ну все, не будемо голосувати. І розійшлися. Цей чоловік підходить і каже: слухай, ну ти ж знаєш, що в мене нема дочки. Він каже: а ти тепер іди і їм розкажи. А я вам чим скажу як? Що найбільше, скажімо, ініціював це все Батьківщина. Були заклики створити слідчу комісію в парламенті. Сьогодні при голосуванні за слідчу комісію Батьківщина дала нуль. Як не дивно, так? Висновки, да. Висновки робіть, як кажуть, ви самі, БПП, фронт, всі інші проголосували, підтримали. І сьогодні я скажу так, що якщо такі факти є, я особисто, це мародерство, це вже немає ніяких, скажімо, слів, якщо вони є. І я особисто, і фракція, і президент, і всі депутати в Раді, і громадянське суспільство, активісти, будемо кричати всі голоси, що хто цим займався, вони повинні бути покарані по самим суровим нашим законам. Пане Володимире, але якщо цього не було, я все-таки стою на тій позиції, що обзивати там людей подонками, негідниками можна після висновків компетентних органів і після рішення суду. От в цій ситуації ви говорили про довіру і наводили приклад НАБУ. У вас особисто до кого більше запитань? До правоохоронних органів чи до журналістів, які, ну так, чи співпало, чи це навмисно за місяць до президентських виборів проводять таке розслідування і публікують його? Я спілкувався з колегами, які більш,
скажімо, мають інформацію про цю історію. І я спитав, а як ця інформація, ну там же є приватна переписка там і інші речі, як ці матеріали попали в руки журналістів? Ну, було сказано, що з однодневної скриньки, створеної анонімно, на їхню скриньку прийшов лист. І на основі цього листа вони почали перевіряти факти. Я кажу, нас радує, що сьогодні журналісти мають вплив, радує, що це відгукується в суспільстві, в раді, в владі. Але я кажу ще раз, що я все-таки, чесно кажучи, мене смущає така річ, що все-таки вибори. І якщо, я кажу, від роботи до діла ціла пустиня Сахари. І якщо хтось ініціював, що є такі порушення, а це кричачі порушення, якщо вони є. І сьогодні в Верховній Раді дати нуль голосів за ТСК, ну я, чесно кажучи, цього не розумію. І я кажу ще раз, що якщо такі факти є, їх треба вижигати і будемо вижигати каленим залізом. Але я ще раз кажу, моя позиція, що не потрібно людей робити злочинцями, обзивати без рішення суду і без висновки компетентних органів. Ви особисто далі очікуєте кроків від кого? Від правоохоронної системи, від парламентських комісій? Хто, власне, має роз'яснити нам далі цю ситуацію? Сьогодні в цій ситуації підключені всі сили в нашій державі. Журналісти, засоби масової інформації, ТСК, НАБУ, Генпрокуратура, всі правоохоронні органи. Ми створили, дуже багато критики лунає в сторону Верховної Ради, президента, депутатів. Ми створили всі органи для боротьби з корупцією. НАБУ, САП, НАЗК, антикорупційний суд, який вже є закон, який створюється. І сьогодні ніхто, я не чув ні з одної політичної сили, не може сказати, що ці органи заангажовані, або вони підтримують когось кандидатів, або якусь політичну силу. І тому ми виділили на них мільярди гривень з державного бюджету. І ми, як платники податків, хочемо бачити результат від них роботи. І я думаю все-таки, що при такій підтримці і тиску громадянського суспільства, активістів, при роботі цих антикорупційних органів, ми повинні побачити дійсно картину, яка вона є. І я ще раз кажу, якщо люди винні, вони будуть наказані по всій суворості наших законів. Ну і до ще однієї ТСК, яка цього тижня прозвітувала перед парламентом. Я маю на увазі ТСК по розслідуванню нападів на громадських активістів, і, зокрема, Катерину Гандзюк. Пане Володимире, чи задоволені ви роботою? Як оцінюєте рішення про продовження роботи цієї ТСК ще на 3 місяці? Мене радує те, що пророблена велика робота. Велика робота, багато є фактів. Але знову ж, дуже багато політики. Дуже багато політики, і в нас, як завжди, я вже говорив не раз, що якщо органи компетентні не затрогують інтереси якихось політичних партій або сил, все добре, вони їм співають дифарамби, що вони незалежні, вони чесні, вони прозорі. Якщо тільки десь хтось попадається з якоїсь політичної сили, партії, фракції, зразу це все переводить в політику. Я би не хотів, це дуже серйозні речі, і це вже діло стало знаковим в нашій державі. І я би не хотів, щоб тут було дуже багато політики. Ви бачили, затримали Менгера. Б'ют каже, що це політичний тиск, це спеціально ГПУ, спеціально СБУ, інші силові органи якоби хочуть вплинути на вибори на енокандидата. Я би хотів, щоб ця політика була забрана. Це дуже серйозні речі. Вмерла людина, батьки, сім'я втратили доньку. І це повинно бути розслідувано. І я би попросив всіх політиків забрати політику в бік і дати можливість створеній парламентській комісії, в яку входять всі представники від всіх партій, правоохоронним органам, розібратися в цій ситуації. І ще раз кажу, і щоб винні були наказані.
Не обійшлося без політики і в ще одному гучному рішенні. Його цього тижня прийняв Конституційний суд України. Пане Володимире, чи не забагато тут дискусія? Адже ми не можемо ставити під сумнів рішення Конституційного суду, але от тепер без статті про незаконне збагачення, чи є у антикорупційних органів необхідні інструменти і важелі для розслідувань? Ну, я, чесно кажучи, для мене було несподіванкою це рішення. Якось воно так вже в пам'яті сталося, це подання від більше 50 депутатів. І це рішення дивне оприлюднення, так, спочатку неофіційно, потім... Для мене було це якби так несподівано. Але коли я почав розбиратися в цьому питанні, поспілкувався з юристами, з людьми компетентними, і знаєте, що сплило? Що ми прийняли закон, в якому була ця стаття, і чомусь на протязі 3 років, як вияснилося, НАБУ, інші правоохоронні органи по цій статті нема ні одної кримінальної справи, яка була доведена до кінця. І як мені роз'яснили, скажімо, юристи, що в цьому законі були закладені такі міни, що один із цих, хто би отримав, скажімо, вирок суду, він би апелював до вищої інстанції, потім це діло прийшло би в Європейський суд, і, як кажуть юристи, що це діло було б розвалене. За вашими відчуттями, щоб це зумисно було зроблено, чи це просто пропустили? Ні, щоб люди просто, щоб було просто зрозуміло, що по цій статті це людина, яка звинувачується, як звинувачується, от я подав декларацію. І в мене компетентні органи НАБУ чи НАЗК запитує, от у вас є там будинок, кошти, то-то-то-то. Де, докажіть, чи ці кошти легальні, чи це майно і ці кошти придбані законним шляхом. І я повинен був доказати це. Тоді, коли в нас діє презумпція невинуватості. Так? А тепер органи, які порушили справу, вони повинні доказати, чи ці кошти набуті злочинним чи легальним шляхом. І я, знаєте, я спілкувався з своїм колегою, я ще раз скажу, просто я вже це розповідав. Він чиновник високого рівня, в нього мати жила в Росії. І в 99-му, і в 2000 році вона продала будинок, переїхала в Україну, кошти віддала сину, мати вмерла. Син, коли заповнював декларацію, він вніс цю суму в декларацію. І сьогодні в нього... Йому кажуть, підтверди надходження цих коштів. Матері нема, Росія для нас вже стала ворогом, він це підтвердити практично не може. Автоматично людина злочинцем, так, стає? Я скажу так, що це не знімає ніякої з нас відповідальності. І є позиція президента, є позиція Верховної Ради, що я кажу ще раз, ми створили всі антикорупційні органи, що люди, які займаються корупцією, вони повинні сидіти в тюрмі. Це однозначно. І сьогодні внесено, вже підписано президентом, буде внесений як невідкладний закон у Верховну Раду, де, як мені роз'яснили юристи, буде прийняти такий закон, щоб корупціонери, по яким буде порушення справи і по яким буде доказано, щоб вони не змогли потім, скажімо, уникнути відповідальності. Я кажу ще раз, що цей закон, на жаль, не працював. Але є багато інших законів. І ще раз кажу, що створені всі органи. І ми, моя позиція, особиста позиція, як я бачу президента, більшості в Верховній Раді, громадянського суспільства, що боротьба з корупцією у нас на першому плані. І треба прийняти такий закон, який би ці люди, які займаються корупцією, вони мають великі кошти, вони мають юристів, і вони мають змогу пройти всі станції, дойти до Європейського суду. І треба зробити так, щоб люди, які займаються корупцією, не дати їм шанс увільнути від відповідальності. І це моя позиція, і я буду голосувати. Я голосував за той закон, цією статтєю, і я буду голосувати за цей закон, який буде поданий в Раду, і який, все-таки, кажу ще раз, дасть нам можливість вести дієву боротьбу з корупцією в нашій державі. Пане Володимире, ну і на фоні всіх цих політичних дискусій та взаємних звинувачень стало відомо, що 3 депутати з вашої фракції написали заяву про вихід з неї. Це Світлана Заліщук, Мустафа Найєм, Сергій Лєщенко. Як сприймаєте цей хід? Нормально сприймаю. Ці депутати, вони вже давно
заявляли, що вони себе не вважають членами фракції. Чому саме зараз вони прийняли таке рішення? Ну, я не знаю, це треба спитати в них. Вони вже давно вони не рахувалися з думкою фракції, вони вели свою політичну гру. І вони просто, як вони говорили, що ну, вони ж прийшли по списку, і якщо вони пишуть заяву самі, якщо б їх виключила фракція, то вони могли б залишитися депутатами. Якщо вони пишуть заяву самі, то значить, я так розумію, що партія буде збирати з'їзд і приймати рішення про виключення їх з депутатів, і зайдуть люди, які йдуть слідом по списку. Можливо, вони розрахували, що поки буде йти цей процес, вже близько вибори парламентські. Як я бачив, вони зробили ставку. Я бачив, ну я просто я не розумію позицію. Я бачив і Найєма, і Лещенко на з'їзді Гриценка. Вчора я прочитав, що вони були на зустрічі з Волкером вже з Зеленським. Так що в якій вони партії, в якій вони політичні сили, мені стати важко. Тобто ви це пов'язуєте все ж таки з виборчою кампанією? Ну, звісно, це їхнє право, і це їм вирішувати, де їм бути, і з ким бути, і як себе вести. Пане Володимире, ну і знаємо, що до президентських виборів у парламенту залишатиметься ще 2 пленарних тижні. І от прийняте рішення увійти у процес розгляду другого читання закону про статус державної мови. Ми знаємо, що дуже багато поправок, і, власне, весь цей процес може зайняти, можливо, навіть цілий пленарний тиждень, який вже буде наступний. Як ви оцінюєте час, який обрано для прийняття цього закону? Ну, яка ваша позиція стосовно нього? Цей закон дуже потрібний. Ми бачимо, в нас вийшли проблеми з представниками Європейського Союзу, з Венгрією по закону, який зв'язаний з мовою. І сьогодні і представники НАТО, і ЄС підтримали Венгрію в цих питаннях. І дійсно, можливо, нам потрібно внести деякі правки. Я вважаю, що цей закон, ну так щоб так люди зрозуміли, так по-простому, що цей закон, що державна мова на першому плані, але мови нацменшин ні в якому разі ніхто не буде заздавати ніяких утисків. Ну так, щоб так коротко. І я думаю, що ми за тиждень не справимось, але це дійсно правильно війти в цей закон і в правки. Тому що я впевнений, що ті дні роботи Верховної Ради, які заплановані, вони будуть використані не для прийняття законів, не роботи на державу і на громадян, а це буде використовуватися як трибуна для піару, для обливання брудом, для скажімо так, чисто в виборчому процесі. Скажіть, а мовний закон не додасть цю підґрунтя для спекуляції? Я думаю, що ми коли зайдемо в цей мовний закон і будуть розглядатися правки, просто не буде поводів інших займати трибуну, з інших виступати причин. І розповідати різні билиці чи не билиці. Сьогодні треба дуже сьогодні я кажу всім людям, що політики сьогодні будуть говорити дуже багато різних справ. Вибори вірити нічому і нікому не можна. Не можна. Будуть говорити все те, що їм вигідно. А завдання в нас одне. Як я говорив, ми задекларували, щоб, я ще скажу ще раз, що щоб політики не говорили, щоб не обіцяли. Я кажу, для мене дуже важливо, щоб не політики з екранів, з великих трибун розповідали, що в нас все погано або дуже добре. Я хочу, щоб простий українець сказав, що завдяки роботі парламенту, депутата, президента, прем'єр-міністра, ми стали жити заможніше, ми стали жити веселіше, ми стали більше в гаманцях і в наших холодильниках. От тоді я скажу, що працює парламент, працює президент, працює прем'єр-міністр, що влада працює і є результат. Ну, ми знаємо, що у березні з'являться додаткові приводи, можливо, для зміни такої позиції в громадян. Будемо сподіватися, що такі оцінки вони дійсно з'являться. Я вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Володимир Мельниченко, народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка», був гостем парламентського ефіру. Я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.